Сьогодні у нас дуже приємна подія. Фактично, вперше ми в Україні запустили онлайн-сервіси по реєстрації актів громадянського стану. Ну, я пригадую свій шлюб, який треба було два десятка різного роду квитанцій зібрати і 25 разів до Ощадбанку збігати, щоб це все заплатити і провести відповідно реєстрацію шлюбу. Зараз це все робиться просто, красиво, і ви бачите, які красиві молоді люди. Вони перші в Україні, у них історичний шлюб. Вони перші в Україні завдяки електронній системі зареєстрували свій шлюб, вибрали дату, коли вони хочуть зареєструвати цей шлюб, вибрали, чи це урочиста, чи не урочиста подія. Тобто, фактично, це ще один крок до того, щоб онлайн-сервіси, прості і зрозумілі сервіси без бюрократії, доставлялися для громадян України, щоб людям просто було простіше жити. Ну, єдине, що я їх попросив, кажу, Міністерство юстиції впливає виключно на реєстрацію актів громадянського стану. Небесну канцелярію ми не можемо вирішити електронну реєстрацію. Тому до реєстрації цього шлюбу на небі, а точніше вінчання, вони вже проведуть в церкві без допомоги Міністерства юстиції.